Головне виставитись правильно. Значить, я вам вже розповідав, як я це все роблю на слух. Тобто кладу ці підкладки і вистукується, щоб звук був однаковий. Але є ще один варіант. Ставиться магнітна стійка, індикатор, і якщо у вас плита грає, то ви, коли будете нажимати тут або в протилежному боці, то у вас будуть змінюватись показники індикатора. Якщо цього нема, то значить ви ставили площину. Цей метод зручний тим, що, по-перше, ви не маєте завжди змогу чути ваше стукання, тому що навколо можуть працювати верстати. А по-друге, ви бачите одразу, якщо у вас хитається там на 3 сотки, то ви знаєте, що ви маєте зробити на 3 сотки більше. Ну і все. Зафрезерував я стіл. Такий красавчик вийшов. Фасочки усюди. Ну, тут ще фасочку треба буде зняти і з цієї сторони, все з другої установки. Така от штуковина вийшла. Викатався по цим поверхням. Це теж за одну установку робилося. До сотки показання. Я думаю, що цього достатньо буде. Зараз буду ловити координати і фрезерувати шаровики. Зафрезерував столик. З сторони там де рельси, зворотня сторона вже готова. Фасочки, різьби понарізав першим мітчиком, поки був в координатах. Трошки познімати фаски і можна вже готуватися до шліфовки. Краса. Ціна поділки 2 мікрони. Пошліфував.